Вітаю, друзі! Сьогодні в Гадячі день міста. Гадяч – це місто в Полтавській області. І, як не дивно, мені здалося, що це місто контрастів. Ну, в принципі, як і всі міста пострадянського простору. Дивіться, тут є вулиця Соборності, є вулиця Чапаєва, є вулиця Гетьманська і є вулиця Карла Маркса. Ну, а все решта дуже таке прогресивне і цікаве місто. І на День міста в Гадячі подивимося, кажуть, приїжджають антитіла, ми покажемо, як люди реагують на це. В принципі, нічого такого нового. Якщо вам цікаво подивитися про це місто ще щось, подивіться в Вікіпедії. От не полініться, зайдіть і подивіться. Ну, а в цілому картинки будуть ой хороші, ой цікаві. Тут на площі Соборності вже якісь відбуваються движення. Туз, іншими словами. Картинка йде цікава тут доволі. І площа перекрита з усіх боків. І що тут відбувається? Так, мені дуже цікаво, тому що анонсується тут приїзд групи «Антитіла», а також Михайла Грицкана, якого я особисто щось вважаю доволі таки цікавим. Ну, не Аліна Гросу, пробачте мене, і навіть не «Отстойні діти фристайла». Зараз буду лажати, да, от на цю тему. Клас. Ну, чесно, дивився «Діти фристайла», ну, понти одні. Моє особисте враження, повторюю на цьому. Невже антитіла? Що, серйозно? По звуку тут цікаво, получатиме це. Ой, класно! Сімочек, поверни назад клавіші на першу. Один, два, ей! Чек! Ну, треба сказати, що тут дві сцени у Гадячі. Одна сцена, яка стоїть на постійній основі, вона тут виглядає так. Оператор, поверни на мене камеру, дякую, я тут! Дякую, дякую. Отак от. Отут одна сцена така от, кирпична, а другу постійно ставлять. Я не бачу різниці в них, от чесно кажу. Тільки того, що покриття немає. І звісно, що не повісиш туди ніякого світла, а світла там навішано, ой, немало. Подивись, покажи світло там воно, скільки там багато. Світла зараз блимне серйозно. І мало не здасться нам. Бобік здох. А Бобік причепився і постійно на наше сім. Ну, от така у нас картинка цікава. Поки в нас тут уже розкачка йде групи антитіла, подивіться, будь ласка, є такий меморіал пам'яті полеглих солдатів, називається «Про солдатську дружбу навічно залишається в наших серцях». Ну, зрозуміло, що це мова про Афганістан, звісно. Ви афганці і ви брали участь в бойових діях. А живете в Гадячі самі? Цей пам'ятник, чи я не знаю? Ну, в принципі, це площа Соборна. Да. Воно зборне, правда? Це поставили тут, так. Це обеліск. Воно, так. Обеліск. Да. Це честь і пам'ять нашим ребятам. Тим хлопцям, які загинули. Так точно. Я так думаю, теж загинули, що хорошо, ми живемо зараз. Слава Богу, що тут є живі ще, ну, які вибиті на цих стелах. 8 чоловік у нас загинуло. Ясько Іван Васильович. Я керую міською організацією ветеранів Афганістану. Мери міняються, а люди ні. А люди залишаються, так? Так, точно. Скажімо так, от наш мер, оце що зараз, да? От. Він, в принципі, нічого поганого для города не зробив. Він зробив нормально. Так це о 18-й почнеться концерт, а потім... Це весь концерт, а потім плавно переходить у радіо «П'ятниця». Нас дуже багато дивляться. Всі жителі міста, вітаю вас із святом.
Бажаю вам здоров'я, щастя, радості і щоб наша Україна процвітала і наше місто теж. День Гадяча – це такий праздник, навіть погода супутствує, розумієте? Тепло, гарно, всі люди нарядні. І в настрої я бачу, нема нікого такого сумного, розумієте? Ну і бажаю всім здоров'я, хай обминає ковід, щоб ніхто не заболів, щоб всі були щасливі і любили друг друга. Тут зібралися люди, які люблять, обожнюють своє місто. Місто маленьке, але горде, з давніми традиціями. Сьогодні на День міста хочеться побажати нашому місту, нашій громаді, а ви знаєте, що наше місто ще й обласного значення, процвітання, взаєморозуміння, підтримки в громаді, щоб у нас все було, все ладилося, все додавалося, щоб всі були живі-здорові. Святом! Скажіть, будь ласка, а можете привітати жителів міста зі святом? Ні, ви особисто. Коротко, якщо можна, для свого YouTube-каналу. Ми сторонні громадського порядку, розумієте. А привітати, привітати. Це звертатися до керівництва нашого. Ми на охороні громадського порядку. Ми забезпечуємо охорону публічного порядку. Пойміть нас правильно. Я зрозумів. Ну, словесно привітання таке. Вітаємо. Вітаємо. Бачите, все просто. Дякую вам. Да. Дякую. Взаємо. І успіху вам. Навзаєм. Азот? Так, це сухий лід. Це ви тільки на День міста готуєте чи завжди таке? На День міста. Нікого з цих людей, які тут, я не знаю. Абсолютно нікого. Того, скажімо так, кого ми бачимо, хто готовий спілкуватися, той відповідає нас. Нам. Ну, така ситуація. Ну, з Днем міста, Гадяча. Вітаємо, вітаємо всіх громадян міста нашого. І все? Ще хоч? Хоч що-небудь? А щось буде? Ще щось? З Днем на автовико. А сьогодні день нафтовика? Ну так. Да. Знаю, завтра. Tomorrow. Отже, воно співпало так, да? День міста і день нафтовика? День міста, день нафтовика обично завжди співпадає. А завтра буде день танкіста. Ще й день танкіста? Ну, да. В общем, тверезим ніхто не останеться. Ні, у нас вся культура. Оце мед і бублики. Гадяцьке музичне училище, до якого ми зараз підійдемо. Гадяцький фаховий коледж культурних мистецтв імені Котляревського. Народу тут додається. От на грових ігрових там площадочках, дивлюся, люди вже пригають. На батутах, на батамах, на поні плигають, їздять. Ну, це цікаво, досить розважальні майданчики працюють. Подивимося, може нас дійсно хтось привітає чемно так. А може це, ми бачимо, напевно, єдиного чоловіка в костюмі. Напевно, це та людина, яка справді буде вітати всіх. Шановні гадячани, як міський голова, хочу привітати вас з Днем міста. Побажати, перш за все, міцного здоров'я, злагоди в родинах, благополуччя і процвітання нашому місту Гадячу. Зі святом, дорогі гадячани! Від щирого серця хочу привітати жителів мого рідного міста Гадяча і, звичайно, гостей міста Гадяча із цим гарним святом. Хочу побажати в першу чергу
здоров'я, миру, благополуччя, звичайно, гармонії в родинах, в нашому місті, взагалі в нашій Україні. Ну і бажаю всім кохання, тому що на цьому держиться наше життя, наш світ. І дай Бог, щоб все здійснилося, все було добре. Здравствуй, моє місто, рідний край! Нема на світі краще і миліше, ніж Гадяч рідний. І святом тебе, любий Гадяче! Моя земля, моє сім'я, моє родино, моя любов, чиста душа, душа дитини. До мене манюша і такаю поспіша. Купай нещастя, то ні коханні, уста цілуйте не по-останнє. Кохані, уста цілуйте, небо останнє. Що ж, якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки на наш канал, підписуйтесь обов'язково і пам'ятайте, що якщо ви задонатите нам певну суму обов'язково в знак подяки, я в знак подяки вам подякую на нашому каналі офіційно. Тому будьте з нами, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А номер карти під відео.